Пінополіуретан – матеріал, який наноситься на будь-яку поверхню, застигає в лічені хвилини і забезпечує теплоізоляцію протягом десятиліть. Маючи найнижчий коефіцієнт теплопровідності, водопоглинання, високі ізоляційні властивості та біологічну стійкість до бактерій гниття, він є найкращим для утеплення ангарів, дахів, підвалів, лікарень, зовнішніх стін житлових будинків та інших приміщень. Наші бригади, які їздять по всій Україні, надаючи послуги по утепленню пінополіуретаном, в середньому за день можуть виконувати роботи від 300 до 500 квадратних метрів. То є американське професійне обладнання високого тиску фірми Graco Reactor, яке дає можливість виконувати такі великі об'єми робіт. Власноруч потримати вироби з цього матеріалу можна на виставці «Енергозбереження. Будівництво» або за адресою підприємства, яку бачите нижче на екрані.